Намагаються розвивати і транспорт в обласному центрі, зокрема у муніципальних автобусах, тролейбусах, трамваях. Збільшують кількість валідаторів для безконтактної оплати проїзду. Про їхні недоліки і переваги розповість транспортна Маргарита Компанієць. Минулого року в рамках міської програми розвитку громадського транспорту з'явилась можливість оплати проїзду за допомогою банківської картки чи телефону. Спеціальні зчитувальні пристрої – валідатори почали встановлювати в салонах муніципального транспорту. Наразі такими пристроями облаштовано вже понад 40 міських автобусів, тролейбусів та трамваїв. Сергій Пономаренко – водій зі стажем, вже 41 рік за кермом. Він каже, валідатори значно спрощують його роботу, адже на водієві лежить велика відповідальність. Така система оплати за проїзд користується попитом серед містян. Зручніше буде з валідаторами. І водій повинен працювати на 3 двері. Це не маршрутка, це такий автобус, це є автобус. І повинен керувати, а не продавати квитки. Користуються. Контролери перевіряють, в них є спеціальні такі, чи оплатив пасажир, чи ні. Користуються. Що ж, аби пересвідчитися, чи насправді нововведення користуються попитом, ми запитали безпосередньо у пасажирів. Більшість знає про можливість безконтактної оплати, але готівкою, кажуть, зручніше. Знаю. Я что-то не очень доверяю с той карточкой, потом ее туда-сюда возить. Так я приготовила монетки, там чешую, сразу заплатила. А так вытаскивая из кошелька, потом ложи, это движение. В общем. Было бы, наверное, да, удобнее, но что уже люди попривыкали. Но в основном наличка. Да, знаю, но я не пользуюсь. Почему? Пока еще, да и редко езжу. Сейчас же ходит эта эпидемия, так я дома сижу больше. Нет, не пользуюсь, не умею. Если меня кто-то научил, я бы пользовалась. А от Владислав – водій маршрутного таксі. Чоловік каже, ідея з валідаторами, звісно, гарна. Хотів би, щоб пасажири могли безконтактно розрахуватися за проїзд і в маршрутках. Це намного було б удобнее, выгоднее, и перевозчику не нужно было бы заморачиваться с вот этим мелочью. Сейчас рубли вот эти бумажные уходят, железные, вот эти вот кассы, это ужас. А так зашел человек, оплатил все. Так намного удобнее. І було б неплохо, щоб і в маршрутках таке зробили. А поки діджиталізація дійшла лише до муніципального транспорту. Повністю обладнати його валідаторами планують до 1 березня.